Цього року ми маємо випадки, коли знову ж таки є дуже багато випадків. Зокрема, журналісти потрапляли в полон. Ми пам'ятаємо Майдан, коли журналістів було побито. 10 фактів цензури, 48 випадків перешкоджань і 36 випадків побиттів, тобто фізичного насильства проти журналістів. В той же час, з початку року Генпрокуратура заявила, що передали до суду лише 6 справ по 171 статті перешкоджання законній діяльності журналістів. Лише 6 справ вони розслідували і реально передали їх до суду. Наша професія залишається досить небезпечною. Безкарність, як казали мої колеги, породжує нову безкарність. І якщо у нас щороку проваджень, десь десятки проваджень фіксується, то до суду доходить одиниці справ, але вони затягуються, в результаті всі нападники на журналістів залишаються непокараними. Ситуація, к сожалению, лучше не стала. Поэтому, что касается дела Гангадзе, то мой печальный прогноз, что в ближайшие годы это дело расследовано не будет. И если в конечном счете кто-то из заказчиков этого ужасного преступления понесет наказание, то только разве что посмертно.